Вітання усім, хто у цій порі з нами. В ефірі «Тема дня». Сьогодні для вас у студії працює Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. А говоримо сьогодні про нові тарифи на водопостачання. Скільки і за що тепер платитимуть хмельничани? Про це говоримо сьогодні у прямому ефірі, тож долучайтесь до нашої розмови. А в нашій студії сьогодні Олексій Лункін, заступник директора з економічних питань міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал». Мої вітання. Доброго вечора. Пане Олексій, почнемо з першого питання. Який тариф маємо на сьогодні? І всіх цікавить, чим він обґрунтований. Зі вчорашнього дня вступили в силу постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, якими затверджені нові тарифи на послуги централізованого водопостачання, водовідведення для МКП «Хмельницькводоканал». Так як МКП «Хмельницькводоканал» надає 4 водопослуги, а саме централізоване водопостачання, централізоване водовідведення, централізоване холодне водопостачання з використанням внутрішньобудинкових мереж та централізоване водовідведення з використанням внутрішньобудинкових мереж. Діючі тарифи наступні. Централізоване водопостачання – 7,06. Централізоване водовідведення – 6,55, централізоване холодне водопостачання з використанням внутрішньобудинкових мереж – 7,42, централізоване водовідведення з використанням внутрішньобудинкових мереж – 6,89. У відсотковому, якщо порівняти, на скільки відсотків зросли все ж таки? Водопостачання зросло в нас на 8%, а водовідведення, ну, в цілому не зросло, там коливання – 0,7%. Будемо рахувати, що майже не зросло. Дякую, пане Олексій. Нашим глядачам я нагадую, що ми доступні і у соцмережах. У Фейсбуці також йде пряма трансляція. Якщо у вас виникають питання, просто пишіть їх у коментарях, і ми озвучимо їх у прямому ефірі. А ті, хто хочуть поспілкуватися з нами телефоном, бачите номера на екранах, телефонуйте, долучайтесь до розмови. А все ж таки, з чого складається тариф і чому саме зараз було його підвищення? Там, навіть не з 1 лютого, а з 26 грудня, 25-го. Ну, виходить, згідно нормативних документів, якими керується наше підприємство своєї діяльності, був проведений розрахунок тарифів на 2018 рік і поданий в серпні місяці до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. По процедурі, ну, яку витримала Нацкомісія, вони прийняли постанову 28 грудня 2017 року. Но по нормативним документам тарифи вступають в силу на наступний день після опублікування в газеті «Урядовий кур'єр». 24 числа була публікація в газеті «Урядовий кур'єр», і з 25 числа вони набрали юридичної сили ці постанови Національної комісії. А як він буде тоді розраховуватись, якщо збільшення тарифу відбулося наприкінці місяця? Ну, які платіжки 24 дня буде рахуватися по старому тарифу, а з 25 числа, там скільки, 6 днів, виходить, до кінця місяця вже буде вирахована по новому тарифу. Але ми всі отримуємо звичайні платіжки, там буде це враховано за місяць. Так. Угу. Ви все ж таки не розказали про складові тарифи. Що туди входить складові і чому тарифи сьогодні подорожчало все ж таки? Ну, основною складовою тарифа, однією з найбільших складових тарифів є це електрична енергія, яка необхідна для постачання водопостачання мешканців і споживачів міста Хмельницького і водовідведення. Так, наприклад, якщо брати за 2017 рік, то тариф на послугу електропостачання збільшився на 14%. Якщо брати вже з 18-го, з 1 січня 18-го року, так само вже цей тариф виріс, і планується, що до кінця року він виросте більше як на 19%. Тобто, ну, якщо росте тариф на електричну енергію, то треба розуміти, що тариф на водопостачання, водовідведення так само має змінюватися. Але якщо ви говорите, що до кінця року електроенергія ще дорожче, то ми можемо до кінця року очікувати ще також підняття і тарифу на водопостачання? По нашій нормативно-правовій базі, якщо збільшується
витрати підприємства більш ніж на 5%, ми маємо право звернутися до Нацкомісії про коригування тарифів. Тобто може бути коригування, тобто ну все ж таки це і є підвищення. Так. А які чинники ще формують тариф і по яким ми можемо прогнозувати, підвищиться ще тариф чи ні? І ну, обґрунтуйте, чому саме зараз ми побачили, що він збільшується. Всі ми бачимо, що ростуть, скажімо так, тарифи на паливо-мастильні матеріали, росте прожитковий мінімум, мінімальна заробітна плата, інші тарифи на послуги, які необхідні підприємству для виконання безперебійного водопостачання, водовідведення міста Хмельницького. Тобто, ну, багато чинників, які впливають на політику ціноутворення наших послуг. Загальноекономічні? Так. Тобто якихось місцевих в нас чинників тут немає? Тобто, ні, загальнодержавні, скажімо. Загальнодержавні, які впливають на це. Дякую, пане Олексій. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефонуйте з вашими питаннями у студію, задавайте їх, телефони бачите на своїх екранах. Також ми доступні у соцмережах. Задавайте питання у коментарях, ми озвучимо їх у прямому ефірі. А ми продовжуємо розмову з паном Олексієм далі. Чи вкладений у тариф покращення мережі? Ну, в нас кожен рік є така складова, як інвестиційна програма підприємства. Тобто, що це мається на увазі? Це мається на увазі, що підприємство здійснює за рахунок інвестиційної програми покращення мереж, придбання нової запірної арматури, придбання енергозберігаючих насосних агрегатів, так само покращення якості водопостачання, водовідведення. От, наприклад, в тарифах на 2018 рік біля 10 мільйонів – це складова інвестиційна, саме інвестиційна складова. Добре, а тоді які заходи протягом року будуть зроблені для того, щоб покращити все ж таки мережі, і які були зроблені минулого року? Якщо ми цю складову маємо, значить теоретично ми маємо бачити результат. Так, ну, як в 16, як і в 17-му, так і в 18-му році планується провести там заміну мереж. Наприклад, в цьому році планується зробити реконструкція трансформаторної підстанції на насосній станції, що дасть можливість там зменшити споживання електричної енергії, забезпечити там стабільне безперебійне електропостачання. Наприклад, от зараз встановлюються решітки на насосних станціях, що дасть змогу весь цей мусор, який йде з господарсько-побутовими стоками, відбирати, і воно ну, не буде засмічуватися мережі водовідведення, тобто забоїв менше буде. Ну, проводяться ряд заходів, які дають змогу забезпечувати безперебійне і надійне водопостачання, водовідведення. Дякую. Також з кінця минулого року ми у тарифі відчули зміну у тому, що тепер у тариф не входить вартість перевірки лічильників. Да? Ну і весь послуг, який входив в транспортування, так. Перевірка, встановлення. Так, да. Якщо зараз цієї послуги ми не маємо, тобто кожен містянин зобов'язаний сам за цим слідкувати, так? Ні, слідкувати за цим, ну, є таке поняття, як міжповірочний інтервал. Наприклад, там в деяких лічильників 3, в деяких лічильників 4 роки. За цим, як слідкував водоканал, так і буду слідкувати. Тобто, якщо у людини закінчується міжповірочний інтервал, наше підприємство надсилає попередження, що, шановний абонент, у вас закінчується термін повірки, і просимо відреагувати на цей лист і звернутися до нас, провести повірку того лічильника.
Тобто раніше це да, входило в тариф, зараз воно окремою послугою. Скільки це? Ну, якщо в нас є така послуга, як комплексне сервісне обслуговування, тобто, що це мається на увазі, працівник приходить з повіреним лічильником, знімає в споживача лічильник, який вже вийшов термін повірки, то ця послуга буде коштувати 172 гривні 66 копійок. А які ще є послуги? Людина може самостійно зняти лічильник, принести нам на повірку. Розкажіть, як взагалі це відбувається? Міськводоканал має повідомити містянина про те, що його лічильник потребує перевірки? Водоканал повідомляє про це. Яким чином? Листами. Або повідомленнями. Якщо людина не отримала лист? Ну, чи повідомлення за якихось обставин? Ну, все одно людина там по правилам надання послуг, як мінімум раз в півроку має прийти до нас в розрахункову групу і зробити звірочку, скажімо так, по оплаті послуг. Якщо людина приходить, то наші працівники повідомляють, що у вас там абонента, що у вас там вийшов термін повірки, треба зробити повірку лічильника. Для того треба зробити те-то. Що? Написати заяву, отримати рахунок, оплатити цей рахунок і чекати вдома на визначений термін працівника водоканалу, щоб виконали цю роботу. А скільки яка вартість є перевірки лічильника, якщо людина не комплексно не замовляє військову? Якщо людина сама приносить на перевірку лічильника, то ця послуга коштує 84 гривні 11 копійок. А якщо людина вчасно не перевірила? Ну, скажімо так, ми ще раз будемо нагадувати людині, що в нього закінчився міжповірочний інтервал до того часу, коли людина не звернеться до нас. І навіть якщо лічильник мав би бути перевірений, але не перевірили його, то людина буде сплачувати кошти за лічильником чи за іншим тарифом? За лічильником. За лічильником? Так. Угу. Добре, дякую, пане Олексій. Хотіли би продовжити. Є в нас питання. Ага, перепрошую, немає питання, тому продовжимо далі. Стосовно лічильників, наскільки активно хмельничани їх зараз встановлюють взагалі? В нас вже є 81% споживачів, які розраховуються по лічильникам. Наразі встановлюються лічильники? Ну, споживачі постійно встановлюють лічильники. Угу. Дякую. Я хочу нагадати глядачам, що працюємо у прямому ефірі, тому долучайтесь до нашої розмови, ставте ваші питання. Номера телефонів бачите на екранах. Також ми доступні у соцмережах Facebook, тому дивіться нас і задавайте питання. А хотіли б продовжити з наступним питанням до вас, пане Олексій. Ми чекаємо змін із наступним лютим, березнем, так, оскільки вже є нові законодавчі документи, які змінять оплату або навіть надання послуг жителям багатоповерхівок. Розкажіть докладно. Чого ж чекати? Ну, наше підприємство поступово буде відходити від книжечок, скажімо так, які зараз у нас є. Споживачі будуть отримувати, ну, вже в лютому місяці споживачі отримують рахунки на оплату послуг водопостачання, водовідведення, які, ну, знайдуть в поштових ящиках своїх. Угу. А ще? Ще, ну, у нас взагалі в серпні місяці вступив в силу закон про комерційний облік. Згідно цього закону, комерційним обліком вважається будинковий облік, тобто квартирні лічильники будуть вважатися як розподільчим обліком. Тобто водоканал, як надавач послуг, буде виставляти рахунки по показниках загальнобудинкового лічильника. А ті люди, які мають вже лічильники у квартирі?
ті люди, які мають лічильники в квартирі, будуть сплачувати по показниках свого лічильника, і певна частина, яка лишиться, ну, різниця між показниками будинкового обліку і розподільчого обліку, буде розподілятися, ну, між мешканцями будинку. Угу. Дякую, пане Олексій. У нас є питання від нашого глядача. Яка процедура відмови від лічильника і чи можна це взагалі зробити? Як такової процедури відмови нема. Але якимись документами це має бути супроводжено чи ні? Ну, дивіться, лічильник апріорі дає, скажімо так, споживачу реальне водоспоживання, яке він здійснює в своїй квартирі. Тобто, якщо споживач, наприклад, не живе або не користується послугами, або поїхав там відрядження, ну, неважно куди, на відпустку, тобто він по лічильнику споживає, сплачує ту кількість води, яку він спожив. Ну, людина може відмовитись? Ну, скажімо так, якщо вже взяли на абонентський облік, то вже не зможе відмовитися від лічильника. А практика встановлювати загальнобудинкові лічильники, вона в нашому місті поширена чи ні? Водоканал встановлює, да. В 16-му році ми встановлювали будинковий облік, в 17-му році встановлюємо будинковий облік і будемо надалі встановлювати. Но питання в чому, що для того, щоб, скажімо так, запрацював повноцінно закон про комерційний облік, за який я вже говорив, профільне міністерство наше, Міністерство регіонального розвитку і житлово-комунального господарства, має видати певні нормативно-правові акти, щоб, ну, написати правила гри, скажімо так, по будинковому обліку. Закон, да, діючий, він має найвищу силу над нормативно-правовими актами. Но щоб повноцінно запрацював цей закон, то міністерство має видати підзаконно нормативно-правові акти. Дякую. Ми маємо ще одне питання. Давайте трошки приділимо часу нашим глядачам. Питають, чи можливо перевірити якість води в лабораторії міськводоканал? Якої води? Ну, напевно, ту, яку споживають вдома, яка тече з крану. Ну, якщо є така необхідність, будь ласка, ну, наша лабораторія контролю питної води проводить забір води кожен день на свердловинах наших, то я не бачу необхідності в цьому. Тобто ви вважаєте, що та вода, яка є, забор якої робить міськводоканал, і та, яка вже результат, який має людина в себе вдома, вона не змінюється, мандруючи по мережах? Получається, паралельно роблять відбори води як наша лабораторія, так і санстанція. А міськводоканал робить забор води лише в визначених якихось точках. Так. По місту не робить міськводоканал. Ну, якщо є якісь там питання стосовно якості води, ну, кричущі, то да, робить. Але, ну, по місту не перевіряється вода більше. Ні, ну як, по місту вона перевіряється, ну, тих точках, де це має бути вже де є скарга, там якимось чином повідомили про це. Да. Чи наскільки часто взагалі бувають скарги на воду? Ну, не дуже часто. Наша вода є артезіанською і відповідає всім нормам Десанпіну. Ну, тільки по деяким показникам там є невеличкі відхилення, але в цілому вона вкладається в норматив Десанпіну. А скажіть, а хто ж контролює ціноутворення води з водогону в мікрорайоні Ракова? В нас запитували, де там автономне водопостачання і наскільки ціна відрізняється від інших мікрорайонів? Ну, за мікрорайон Ракова ціну я вам не можу сказати, бо я не відслідковую, які ціни на водопостачання в мікрорайоні Ракова. Послугу там надає КЕВ, квартирно-експлуатаційний відділ, який підпорядкований Міністерству оборони.
Ми там надаємо послугу водовідведення. Тільки водовідведення і, в принципі, ніяких більше інформації надати не можете? Ні. Добре. Пане Олексій, скажіть, чи наскільки боргують хмельничани взагалі в міськводоканал? Ну, хмельничани заборгували порядка 12 мільйонів за надані послуги МКП «Хмельницьводоканал». Наскільки це впливає на роботу і на якість тої води, яку споживають інші? Ну, скажімо так, що повна оплата дуже суттєво впливає на роботу підприємства. Чому? Тому що навіть проведення, ну, забезпечення тої інвестиційної програми, за яку я казав, проведення планово-попереджувальних робіт, сезонні промивки, ну, знезараження систем водопостачання, ну, на все забезпечення підприємства. Тобто, якщо хмельничани не сплатять за надані послуги, то підприємству буде дуже скрутно і тяжко проводити якісь певні роботи. Ми говорили про те, що якщо зміни торкнуться все ж таки багатоповерхівок, так, то людям буде набагато вигідніше все ж таки встановлювати лічильники. Ну, скажімо так, так. Чому? Тому що в цьому законі про комерційний облік прописано чітко. Якщо, наприклад, розподільчий облік 100%, то це одне питання. Якщо, наприклад, деякі мешканці мають лічильники, деякі споживають послугу по нормі, це вже інше питання. І згідно цього закону про комерційний облік, вся різниця, яка є між показниками лічильника і будинкового обліку, буде лягати на мешканців, кого немає лічильника. Тобто, ну, я думаю, що це буде спонукати мешканців встановлювати лічильники. А, пане Олексій, у нас є на зв'язку глядач, давайте послухаємо ще його питання. Добрий вечір, ми вас чуємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую, ми почули ваше питання. Ну, дивіться, виходить, якщо є такі кричущі випадки, наші працівники виходять на місце, складають акт по факту проживання людей і згідно цього акту проводять нарахування на ту кількість людей, яка, ну, по факту користується послугами. Але це виходить, що людина, яка знає про таку ситуацію, має повідомити міськводоканал. Ну, і в тому числі так. Наші працівники виявляють самостійно такі випадки. Яким чином? Ну, якщо попадають в квартиру, видно, що, ну, по базі прописана одна людина, а вже в квартирі три чоловіка, то працівник складає акт, що там вже є три чоловіки. Реагуєте, так? Реагуємо, так. Ми повернемося все ж таки до тої розмови, до того питання, яке було перед дзвінком нашого телеглядача. Тобто ми можемо ймовірно сказати, що після того, як зміни вступлять в дію, можна так сказати, для людей, які не мають лічильника, може навіть тариф бути більший, ніж той, так, який сплачують вони так, зараз, оскільки так, це буде вже чітка різниця, чіткий показник загальнобудинкового лічильника, який вже буде розподілений так, по всім квартирам, в яких немає лічильника. Але якщо ми говоримо про те, що, ну, рідко, напевно, є люди, які хотіли б платити більше. Тоді виникає питання, як зараз встановити лічильник і чи в міськводоканал якось може запропонувати якісь льготи для людей, які от бажають це зробити. Можливо, є розстрочка, є якась процедура, чи є програма для тих, хто не може це зробити, до прикладу? Ну, взагалі, підприємство надає послуги тільки по періодичній повірці, підготовки до періодичної повірки квартирних засобів обліку. Ми не встановлюємо лічильники.
Немає ніяких проблем. Добре, тоді давайте послухаємо нашого глядача. Добрий вечір, ми вас чуємо. Добрий вечір. Добрий. Добрий. У мене таке запитання. Ви сказали, що будете на дом устанавливати додатково лічильника, крім тих, що є в квартирах, так? Так. Правильно я розумію вас? Правильно, правильно. Хорошо. А в домі є люди, які проживають, мають лічильники одні, а деякі не мають лічильники. То яким чином та різниця, що окремо на дом буде лічильником, розподілятися між тими, хто по лічильнику буде платити, і хто буде платити, значить, без лічильника. І ще один нюанс. Є ще багато пільговиків, які теж платять менше, і я так собі думаю, що та різниця теж буде навантаженням на тих осіб, які будуть платити ще й по лічильниках. От як ця система буде діяти, скажіть, будь ласка. Дякую. Ну, стосовно першого питання, я вже говорив, яким чином вона, ця різниця буде розподілятися. А стосовно пільговиків, ну, має бути якийсь прописаний чіткий механізм нарахування тих пільг і субсидій, як в випадку з лічильниками, так і в випадку без лічильників. Поки, я ще раз кажу, немає нормативно-правових актів до закону про комерційний облік. Конкретно я сказати не можу. Дякую. Дякую, пане Олексій, за інформацію, яку ми сьогодні від вас отримали, за те, що в п'ятницю вечором приділили увагу нашим глядачам, а глядачам за увагу також дякуємо. Бажаю всім гарних вихідних. Якщо ви не встигли подивитись ефір, завжди можете повернутися до нього на сторінках соцмережі Facebook і також ставте свої питання, і кожну актуальну тему ми будемо піднімати у цій студії. А на сьогодні це все. До наступних зустрічей вже з понеділка.